нескінченний імпічмент. Демократи хочуть висунути Дональду Трампу нові обвинувачення у рамках української справи. Це означає, що процес затягується і до виправдання у Сенаті справа поки що не дійде. Дмитро Онопченко розібрався, що за гру ведуть противники Трампа. Здавалося б, все просто. Після ганьби в Палаті представників Трамп відіграється в Сенаті, без рішення якого і імпічмент не імпічмент. У Верхній Палаті вже 7 січня готувалося велике шоу, яке закінчилося б виправданням президента в українській справі і окремим голосуванням, яке зняло б усі звинувачення. Але це розуміли і противники Трампа. Тож і придумали нестандартне рішення, тягнуть як можуть із передачею справи в Сенат, для того, щоб імпічмент Трампу, який поки що не є остаточним, ніхто не скасував. І знайшли для цього формальний привід. Хочуть висунути главі держави нові обвинувачення в українській справі і таким чином почати слухання по другому колу. Це вже офіційно. Палата представників направила офіційного листа в суд столичного округу Колумбія. Намагаються отримати дозвіл на допит екс-юрисконсульта Білого дому Дональда Макґалі. І якщо він дасть свідчення проти Трампа, що, мовляв, стосовно України глава держави діяв не так, то замість виправдання у Верхній палаті конгресмени з Нижньої можуть висунути президенту нову статтю звинувачення і довго її обговорювати, а потім на голосування поставити. Розуміючи це, Дональд Трамп щонедень звинувачує демократів у порушенні конституції. Тутції через цю затримку робить це і публічно, і в Твіттері. Яке право божевільна Ненсі має на те, щоб затягувати процес у Сенаті? Ніякого. У неї погані докази, і вона прагне зробити так, щоб результат не виявився для неї негативним. Полювання на відьом повинно закінчитися зараз же процесом у Сенаті. Написав Трамп. Дональду Трампу вкрай важливо залишити в роті, що минає, всі неприємності, що пов'язані із його телефонною розмовою із Зеленським та призупиненням військової допомоги Україні. Численні політтехнологи і консультанти його передвиборного штабу кажуть, якщо хочеш переобратися на другий термін, то не потрібно більше скандалів, потрібні лише позитив і досягнення. І Трамп уже зараз робить це, як може. Наприклад, заявив, що повернув Америці Різдво. Мовляв, при Обамі через політкоректність щодо мусульман свято соромилися, і тільки він відстояв для американців улюблену традицію. Ви пам'ятаєте, вони намагалися прибрати Різдво в день Різдва. Вони намагалися змусити вас перестати вітати один одного. Ви могли ходити по магазинах і бачити всюди красиві стрічки і банти. Усе було на місці, але ніхто б не сказав вам «з Різдвом». Але тепер знову кажуть «щасливого Різдва». Це найменше, що я міг зробити. Країна і справді готується зараз до Різдва. І вже через лічені години постарається хоч ненадовго забути про політику. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».